це ходьба, біг, це безкоштовно. Також у нас в місті доволі розвинена інфраструктура спортивних майданчиків, майже в кожному парку є площадки з навіть примітивними тренажерами, які там імітують орбітреки, якісь тяги, тому можна займатися на цих тренажерах. Також я для себе відкрив, що на деяких спортивних майданчиках є QR-код, який ти можеш відсканувати, і тебе перекине на, знову ж таки, на YouTube-канал, на якому розказано про вправи, які ти можеш виконувати на цьому майданчику. Тому саме бюджетне, напевно, коли потеплішає, це плавання, знову ж таки, якщо ви не брезгуєте плавати в Дніпрі. Тому велосипед, якщо він у вас є, також можна їздити на велосипеді. І зараз я помічаю все частіше, що люди вибирають саме такий вид фізичної активності. Тому все бюджетно і безкоштовно.